На самому дні найсинішого теплого моря було в Посейдона 7 доньок, 7 ніжних перлин. 6 синьооких вберіг він від смутку і горя, а 7 інакша, з очима, мов мокрий полин. Любила вогні безтурботного міста й мрійливо, здалеко за ними тихцем споглядала з-за хвиль. І співала пісень, і тремтливих, і часом тужливих, під музику тиху, ледь чутну за декілька миль. І якось у штурм, що на море наслав громовиці, вхопив й перекинув велике вітрильне судно. Вона підхопила з води непритомного принця, що борсатись в морі втомився і падав на дно. Поклавши на березі, все милувалась обличчям, торкалась вустами і пальцями ледве прикритих повік. І кроки почувши, пірнула і зникла пошвидше. Та в серці застряг цей прекрасний земний чоловік. І вже їй не їлось, і вже не раділось, і не спалось. Не тішило море, не тішили співи сестриць. Бо серце її на тім березі жити зосталось. Під чорними віями, там, де залишився принц. Спало царство морське, і опівночі нишком царівна подалася до відьми, залишивши рідний поріг. Поміняти свій голос, дзвінкий і чарівний, за свободу і море, на пару гарнесеньких ніг. Відьма морська подивилась, мов на дурненьку, і втомлено мовила: «Плата в коханні проста. Віддай мені голос свій, ніжний, лункий і тоненький, а я тобі ноги, що будуть натомість хвоста. Та кожен твій крок буде мукою, ніби вузькою. Через стопи рапірою біль проникає в хребет». І забула додати: «Ти піною станеш морською, якщо принц твій коханий візьме й обере не тебе». День летів, потім тиждень, пронеслося літо на крилах. Виринали з-за обрію суден чужих міражі. Остання з романтиків жде пурпурові вітрила, рахуючи босими стопами кроки по лезам ножів. Що скаже йому, як зустріне? Нічого, нічого. Лиш буде дивитися в очі волога її німота. І він не дізнається зречень й молитов за нього. Він навіть про шторм той нічого вже не пам'ята. Невгамовна любов захлинає невтомну аорту. Вона жде на причалі, не маючи гадки у тім, що його корабель вже давно повернувся до порту, розминувшись із нею, і принц повернувся в свій дім. Вересневі дощі вже холодні, пірнають невпинно зголоднілі мартини, і порт цього міста затих. Б'ються хвилі морські, залишаючи берегом піну, і, здається, співають, якщо дослухатись до них. Мальва Кржанівська.